Вітаю вас. В ефірі телеканалу «Чернівці» програма «Пряма відповідь». Звісно, ми дійсно стурбовані тим, що відбувається зараз в Україні, зокрема в Криму. І судячи з усього, те, що там відбувається, тобто я маю на увазі російську окупацію, там не зупиниться, зважаючи на ті повідомлення, які ми чули сьогодні від секретаря Ради безпеки і оборони України Андрія Парубія, що російська техніка вже підійшла у шалених просто кількостях до нашого північного і східного кордону. Це все надзвичайно тривожить. В Чернівцях також відбуваються дуже бурхливі події. Я не буду говорити про всі звільнення. Сьогодні, зокрема, активісти разом з громадянами добилися того, що начальник СБУ, старий, новий, так будемо казати, Юрій Кіцул, написав рапорт на звільнення. Так само нещодавно було звільнено з посади секретаря міської ради Віталія Михайлішина і призначено позачергову сесію на цю посаду Ярослава Кушнірика. Сьогодні ми з ним і будемо говорити. Я вас вітаю, Ярославе Денисовичу. Добрий вечір. Ну, ми повернемося на тиждень назад. Ми вже знаємо, що в Чернівцях є три нові вулиці, верніше, три нових назв вулиці. Червоноармійська – це Героїв Майдану, Стасюка – це Небесна Сотня, і Чапаєва – це героя Майдану, який загинув на Майдані, Олександра Щербанюка. Ну, питання вже не в цьому, а питання в тому, що дуже багато виникає питань у мешканців тих вулиць, які живуть там. Да? Тобто вони побоюються, що зараз їм доведеться стикнутися із безлічю паперової якихось бюрократичних питань. І ми бачили, що нещодавно з'явилася така, не знаю, документ, скажімо так, написаний нібито від міської ради, в якому зазначалося, з якими конкретно проблемами доведеться стикнутися жителям цих вулиць. Я так розумію, що документ був не фейковий, як зараз модно казати, тобто не справжній. Так от я би хотіла почути, чи дійсно з такими проблемами стикнуться мешканці, і чи буде покараний, чи знайдений той, хто отаку інформацію неправдиво розповсюдив. Ну, такі документи дійсно можна було би так називати фейковими, і це легковажно до них відноситися, якби не один нюанс. Замість бланку міської ради, там був бланк, фашистський бланк, який використовувався під час Третього Рейху. І, відповідно, цим уже займаються спецслужби для того, щоб виявити авторів такої листівки. Що стосується самого тексту, ми опустимо всі інші, там, що це терміново. Ситуація така, якщо там знаходяться юридичні особи на цих вулицях, їм дійсно треба буде внести нову інформацію в свої документи. Що стосується мешканців, у них нікому зараз не треба терміново нічого робити. І всі здійснювати якісь дії треба буде тільки тоді, коли треба буде продати квартиру, обміняти, подарувати. Тоді треба буде дійсно внести зміни в документи. І здійснюються вони без особливих проблем, тому що рішення про перейменування вулиці, воно є в усіх установах, і на основі цього рішення будуть здійснюватися, будуть вписуватися нові відомості. Якщо людина просто хоче, поміняти в паспорті прописку, щоб вже була не вулиця, наприклад, старою назвою, а вже хоче зробити, вона може зробити це зараз. Якщо у неї такої потреби немає бажання, то люди спокійно можуть жити, ці паспорти будуть дійсними. І навіть під час виборів ми виясняли оцей нюанс, тому що 25-го травня будуть вибори. Як це вплине на виборців тих вулиць, які перейменовані, ніякої проблеми не буде, тому що будуть йти з паспортами. На дільницях всюди є рішення про перейменування. І відповідно, якщо вже в відомості буде, що це вулиця Героїв Майдану, то показуєш паспорт, де написано вулиця Червоноармійська, і проблем ніяких не буде.
Тобто мешканці фактично з ніякими проблемами не стикнуться. Питання в чому? Не стикнуться ті, які зараз просто живуть, не переоформляють квартиру, не купують, не дарують. Якщо здійснюють якісь правочинні дії, то відповідно треба буде внести зміни. Але ці зміни, вони не такі страшні, як ними лякають. Відповідно, всі жрепи попередження відносно того, якщо потрібні будуть довідки даватися, там проблем не має виникнути. Якщо людина все ж таки забажає змінити адресу свою, прописку, так, в паспорті, ну, тому що вулиця змінила назву, чи буде їй це щось коштувати? Уже на нараді всім зрозуміло, що там, коли видаються довідки, то вони платні. Начальникам ЖЕПам всім доведено, що якщо беруться довідки для того, щоб поміняти прописку, про склад сім'ї, ця довідка саме для цієї дії буде видаватися безкоштовно. А якщо я хочу продати квартиру, то ця довідка вже буде щось варто? Ні, якщо це от справа в тому, що ви будете продавати квартиру, відповідно, будете здійснювати вже там заміна документів проходить? Документів для цих речей, що стосується саме по перейменуванню, от там довідки будуть безкоштовні. Все, що буде пов'язано з перейменуванням, це ми говоримо за фізичних осіб. Для юридичних осіб, коли вони міняють свої правочинні документи, звісно, там є оплата. Ви зазначили про те, що юридичні особи все ж таки мають поміняти свої документи, якими вони користуються. Чи є в них якийсь термін і чи це також якихось грошей коштує? Ці терміни, там коштують, там це буде коштувати, і там є термін. Там все проводиться згідно законодавства. Особливих проблем з цим також не буде. І в усякому випадку, коли йшло обговорення про те, що відносно перейменувань, якраз від фізичних осіб і юридичних осіб, якраз менше було, дискусії в основному були відносно назв і відносно перейменувань, які саме вулиці. Але, наскільки мені відомо під час обговорення, тому що це було опубліковано, юридичні особи, навіть знаючи, що їм прийдеться перейменовуватись і робити, не було від юридичних осіб, саме які знаходяться на цих вулицях, заперечення. Заперечення були від, ну, і різні думки від громадських організацій, від людей, саме відносно назв, і які саме вулиці перейменовувати. Дійсно, дискусії були досить бурхливі, і думок було дуже багато, і звернень, і за, і проти перейменувань, і хто бачив. Якщо вже навіть на ТРК Чернівці зверталися дуже багато людей стосовно. Дійсно, тому що все, що пов'язано з перейменуванням, воно завжди болісно сприймається. Завжди болісно сприймається і тими, хто захищає стару назву, і тим, хто хоче нову назву. На жаль, це завжди так було, і дуже мало можна назвати вулиць, які перейменування пройшло безболісно. 58-40-41 наш студійний номер телефону. Я дуже сподіваюся, що ви долучитеся до нашої розмови, якщо вона вам, звісно, цікава. Я думаю, що цікава. Я все ж таки буду повертатися до цієї сесії, який вже тиждень, да, пройшов. Вже занадто вона була цікава. Багато заяв, багато якихось там клятв, багато звинувачень і такого різного. От, наприклад, депутат Чінуш запропонував Чернівецькій міській раді достроково скласти повноваження і піти на дострокові перевибори, тобто прийняти рішення про дострокові перевибори. На вашу думку, чи це є на часі? Ну, по-перше, хто хоче скласти своє повноваження, він може це зробити, зайти в територіальну комісію, написати заяву, і якщо він, депутат, який пройшов по партійному списку, заходить наступний уже кандидат в депутати, який там був, ну, по мажоритарному тут складніше, тут мають призначатися перевибори. Тому кожний має вирішувати для себе. Відносно того, чи на часі це проводити всій міській раді, враховуючи, що є дуже велика ймовірність, що восени будуть вибори місцевих рад по всій Україні, тому що
повернулися до Конституції 2004 року. В Конституції 2004 року зазначено, що депутати 4. Місцевих рад обираються 4 роки. Ці 4 роки спливають якраз восени. І проводити вибори зараз міської ради на півроку немає доцільності. Те, що обираємо міського голову, доцільність є, тому що його наразі немає і він потрібен. Але враховуючи, що міська рада є, вона дієва, то проводити ще додаткові вибори і восени знову, я вважаю, що недоцільно. Але хто хоче сам скласти, він завжди може скласти свій мандат. Тобто ви вважаєте, що ймовірність того, що восени відбудуться вибори в міській раді, ну, по всій Україні, вона є досить високою? Ну, так? Я вважаю, що це... Тобто це воно так буде? Воно так мало, я скажу так, воно так мало би бути. Ви знаєте, що у нас не завжди відбувається те, що мало би бути. Ми бачили той цирк, який відбувався з Київською міською радою, коли їхній термін вже сплив. А після того шукали ще якісь нюанси, щоб ще давайте потримаємо, а ще знайдемо якийсь хід, щоб тільки не проводити перевибори. Тому у нас все може бути, але якщо керуватися здоровим глуздом і Конституцію, до якої прийшли, це було би досить логічно. Ярослав Денисович, знову повертаючись до цієї сесії, ми пам'ятаємо дуже гучну заяву представника правого сектора стосовно того, що Кушнірик має піти у відставку, Паскар має піти у відставку, це ваш заступник, і Каспрука ні до яких посад не допускати. Ну, перші дві вимоги точно не були виконані. Я знаю, що днями ви зустрічалися із представниками правого сектору, які намагалися пояснити свою позицію стосовно того, які рішення, власне, були прийняті на міській раді. Я би хотіла, щоб ви більш докладно розповіли саме про цю зустріч, як вона відбувалася, і чи вдалося вам досягнути якихось порозумінь. Справа в тому, що з керівником правого сектора я зустрічався і до цієї сесії. Крім того, була зустріч з представниками 6 громадських об'єднань і формувань, які займаються охороною громадського порядку, в тому числі був представник правого сектору. Ми тоді з ними визначилися, як ми рухаємося, по яким принципам будемо проводити політику в місті. І тоді ж виникла ця ідея, що представник від цих громадських організацій буде членом виконкому для координації цієї діяльності. Було запропоновано їм, щоб була утворена координаційна рада з якраз цих питань антикорупційних і охорони громадського порядку, куди би ввійшли виключно представники громадських організацій без чиновників і без депутатів, і щоб вони виробляли позицію громадськості, інформували і депутатський корпус, і виконком через свого представника про ті чи інші дії, які відбуваються в місті, які є болючими для мешканців. І тому, коли була ця заява в сесійній залі, для мене особисто, що вона в такому плані відбулася, для мене було саме в текстовому несподіванки, хоча мене попросили завчасно, що от буде представник правого сектора, ми би хотіли, щоб він виступив, і потім мені кулуарно сказали, що вони будуть виступати саме, ну, будуть пропонувати відставку, але я тут нічого такого страшного не бачу, і я би спокійно ставився би до цієї заяви і не пішов би потім до них на зустріч, якби не виявилося, що той листочок, який потім не був зачитаний, але залишили в сесійній залі і потім був опублікований в інтернеті, що там цілий ряд був звинувачень. І враховуючи, що в тому переліку правдивим було то, що моя донька проживає за кордоном, а все інше просто інсинуації, то я і... А що там було іншого, Ярослав Денисович? Там були і про аеропорт, хоча я не був куратором аеропорту, і про участь в тендерах, що я там впливав на спецтехніку, хоча депутати по закону не можуть бути в тендері. І якраз я, що стосується спецтехніки, якраз я і виступав на сесії міської ради, коли був оголошений тендер на одну суму, потім
от умовно, машина, яка комбінована мала бути закуплена, їх три закупили, виграні, була підписана угода за 630 тисяч одна машина, потім ця угода вже чинна розривається, оголошується новий тендер і вже підписується угода на цю, на таку саму машину на 675 тисяч. Тобто те, що було дорожче на 45 тисяч, угоду розірвали, заключили іншу. Я якраз на сесії цього питання виступав, а потім в результаті там це приписали мені. Тобто хто, той, хто складав цей список, про якийсь сад... І вклав чиїсь руки, так? Як ви гадаєте, хто складав цей список? Я можу здогадуватися, хто складав, але враховуючи, що там на цій зустрічі з правим сектором я не виступав, тому що там вийшло так, що громадськість, яка була присутня, вони зразу накинулися на представників правого сектору, почали їх там звинувачувати, що вони там не розібралися, занадто різкі там заяви роблять. І в результаті 50 хвилин я там послухав і зрозумів, що все рівно там важко про щось говорити, бо враховуючи, що бідні ці хлопці з правого сектору, які вислуховували звинувачення в свою адресу, і я там не виступав, але потім ми поспілкувалися з керівником організації і домовилися, що в подальшому вони не будуть, ну, у всякому випадку, так ми... Була така домова, що вони, якщо будуть мати якісь матеріали, то перед тим, як їх опублікують, вони хоча б спитають, що з того правда, бо то легко перевіряється. А по-друге, складається враження, що вони просто маріонетки в чиїхось руках. Ну, а це дуже некрасиво, бо хотілося б хоч комусь довіряти, чесно кажучи. Ярослав Денисович, на сесії ви відмовилися від третього заступника. Олександр Євгенович Паскар став вашим заступником, і так само заступником став пан Леонтій, якого ми знаємо добре, як колишнього керівника Департаменту житлово-комунального господарства облдержадміністрації. Тобто, вочевидь, людина все ж таки розбирається в житлово-комунальних питаннях. Скажіть, будь ласка, чим було спричинено відмова від третього заступника, і чим ви змотивуєте вибір саме цих двох людей? Відносно спочатку третього заступника, ну колись була така ситуація, був такий штатний розпис, при якому був міський голова, і було два заступника. Крім того, 1 березня була видана постанова Кабінету міністрів про економію бюджетних коштів, і там було чітко вказано для обласних адміністрацій, тому що вони чітким обласним адміністраціям чітко вказують, міським радам і місцевому самоврядуванню тільки рекомендується. Але там було зазначено, що обласні, Київська міська адміністрація обмежена в кількості трьох заступників. Ну, місто Київ. 4 мільйони і 3 заступники, і місто Чернівці мати теж 3 заступників. В цій ситуації фінансовій і скрутній це було б забагато і було б неправильно. І тому у мене була така пропозиція. Звичайно, були дискусії з цього питання, але ми вийшли на той рівень, що заступники якраз по... То по фінансам немає, є начальник фінансового управління, який справляється з цією роботою. От дискусія якраз розгорнулася навколо особистості пана Ротаря. Тобто депутати, як мені здалося, хотіли якраз його відстояти на позиції заступника міського голови. Чи правда, що він очолював департамент економіки? Так, правда. Тобто він вже на цій посаді працює і можна з ним спілкуватися з економічних питань. Да. Без директорів зараз залишаються? Да, ну, я ще не відповів на ваше питання, чому інші заступники. Так, перепрошую. Справа в тому, що Олександр Євгенійович Паскар працював на посаді з гуманітарних питань. І за цей час, поки він був на цій посаді, за ним не було ні одного скандалу, не було ні одного звинувачень. Навіть під час цих бурхливих подій ніхто не сказав, що він десь на когось тиснув, де він вів себе неправильно і чи він порушував етику державного службовця. І враховуючи, що ні однієї партії, ні одної фракції,
ні одної громадської організації не було до нього претензій, відповідно, тому він і залишився. А я зі свого боку хочу додати, що і журналістам так само з ним дуже комфортно працювати. Тому він, це посада з гуманітарних питань, він гуманітар, він педагог, і відповідно він пройшов школу педагогічну, і на цій посаді на цей момент до обрання нового міського голови, я думаю, що це була оптимальна кандидатура для роботи. Що стосується Леонтія Георгійовича, то принцип був дуже простий. Будь ласка, якщо є краща кандидатура, то можна сперечатися, пропонуйте. Враховуючи, що людина все своє життя працювала в житлово-комунальній сфері, пройшов трудовий шлях від там слюсаря і до начальника обласного управління житлово-комунального господарства, знайти кращого від нього досить важко. І взагалі кандидатури в житлово-комунальну сферу, я хотів двох людей бачити, ну, щоб вони прийшли в міську раду. От Георгій Георгійович погодився, інша людина, на жаль, не погодилася, тому що у нього краща зарплата і краще. Це не Тимофєєв часом? Ні, це не Тимофєєв. Не буду гадати. Шкода, дійсно, що ми не можемо заохотити людей, які дійсно могли би гарно працювати. Да, фахівців. Тому що хороших фахівців кожен хоче тримати біля себе. Але за відповідну плату. У нас є глядач. Ми слухаємо вас в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Це вам дзвонять з переулку ентузіастів. Погано чути, глядача. У нас тут розрили дорогу 2 роки тому. Свій час Міхалішин кожен день тут скакав, по телевізору показував, до осені буде зроблено. Тепер болото по коліно, люди падають, є інваліди на костлях, не можуть перейти навіть в магазин через дорогу. Скажіть, будь ласка, є в плані щось робити на цій дорозі чи ні? Дякую. Я знаю, у нас є дві вулиці, які потрібно робити, це в першу чергу, це провулок ентузіастів і вулиця Богдана Хмельницького. Якщо по вулиці Богдана Хмельницького дійсно там ще дуже багато коштів треба вкласти, щоб довести її до завершення, то провулок ентузіастів в обов'язковому порядку в цьому році треба завершити. Ясно. Без директорів наразі залишаються 2 департаменти міської ради. Це департамент житлово-комунального господарства і містобудівного комплексу і земельних відносин. Дуже серйозні посади. Скажіть, будь ласка, чи є вже кандидатури, чи з кимось ідуть перемовини? Бо дійсно, житлово-комунальне господарство взагалі лишилося і без директора, і без одного з заступників. І крім того, там ще один заступник збирається теж звільнятися в зв'язку з виходом на пенсію. Там ситуація дуже дійсно погана, дійсно дуже погана в плані забезпечення кадрами. Тому шукаємо, розмовляємо з потенційними кандидатами. Оголошений, звичайно, конкурс, але якщо чекати просто, що хтось зголоситься, то можна не дочекатися, що конкурс не відбудеться. Тому ми ведемо переговори з тими, хто міг би потенційно очолити цей департамент. Ну, поки що немає, да? Поки що кандидатури немає. А що стосується департаменту містобудівного комплексу? Там трошки легше, тому що там департамент укомплектований кадрово, там тільки вакансія директора. Тобто наразі виконує обов'язки заступника? Обов'язки там легше, тому що штат повністю укомплектований. У нас є глядач. Слухаємо вас. Добрий вечір. Зірвався глядач, мені кажуть режисери. Зовсім нещодавно Олексій Каспрук заявляв про те, що посада одного із ваших заступників буде належати йому. Ну, не ваших, а міського голови. Навіть показував якийсь документ відповідний, я не знаю. Зрештою, такого не сталося. Чому? Ну, це було рішення їхньої фракції, вони спочатку хотіли, щоб Олексій Павлович був заступником з питань житлово-комунального господарства. Потім вони це рішення змінили.
Чим вони мотували, не знаю, тому це скорше питання до них. Ясно, що питання до нього. Наскільки я знаю, заступник міського голови не може балотуватися на посаду міського голови на виборах. Можливо, це було пов'язано саме з цим? Я не знаю про таку норму. Немає такої норми в законодавстві. Добре, з'ясую. Якщо ми вже почали говорити про вибори власне міського голови, ви заявили на своїй прес-конференції про те, що ви на цю посаду не претендуєте. Скажіть, будь ласка, ви будете місцеблюстителем цієї посади, так би мовити. Я бачу, це сподобалася ця фраза. Мені сподобалося, знаєте, коли це написали про митрополита нашого, воно дійсно, знаєте, якась така точний вислів, який відображає всю сутність того, що відбувається, і цієї посади. Насправді, я так розумію, що оці 2 місяці ви будете все ж таки очолювати міську раду в якості секретаря. Що буде далі? Чи будете ви залишатися секретарем до обрання нової ради міської, яка вже обере наступного секретаря? Чи ви бачите себе на якійсь іншій, в якійсь іншій постасі? Якщо у депутатів не буде заперечення, тому що за секретаря голосують і за те, щоб його зняти, і за те, щоб призначити депутати, якщо депутати міської ради не будуть проти, я готовий працювати до осені. Що стосується місцеблюстителя і всього того, що написали, зараз ситуація така, що би я не зробив, або зробив, або не зробив, ви будете попередником. Да, я буду під таким прицілом. Дійсно, чергова критика була така, що дуже погано, що я не зайняв кабінет міського голови, що це, мабуть, я бережу для когось і там чомусь не хочу заходити. Я читала навпаки, що в Кушнірика немає амбіцій, того він сидить. Так, по-перше, питання не в амбіціях. Справа в тому, що є кабінет міського голови, є кабінет секретаря міської ради. Вони традиційно визначені. І я не вважав для себе можливим заходити в кабінет, який має займати людина, яка обирається громадою. Тому це логічно. Відносно там спецзв'язка чи ще чогось, прямий зв'язок – це коли ти підняв трубку і зразу спілкуєшся з керівником обласної державної адміністрації, враховуючи рівень комунікації в сучасному світі, враховуючи, що є мобільні телефони і ще, триматися за якийсь спецзв'язок для того, щоб надувати щоки і сидіти в кабінеті. Це було б смішно. Я вам хочу сказати, що немає проблем із зв'язком у нас, слава Богу, і незважаючи, в якому кабінеті ти знаходишся, і що потрібно з кимось переговорити, то проблем з цим немає. У нас є глядач, слухаємо вас. Добрий вечір. Доброго вечора. Доброго вечора. Не чути нам глядачів. Я не знаю, в чому річ, але глядачі. Я вас дуже добре чую. Зараз чутно? Ви чуєте? Алло. Не чути. Я говорю зовсім голосно. Чути, так? Не чути? Чути, Ярослав Денисович. Говоріть, будь ласка, голосніше, ми спробуємо. Я голосно говорю, вже навіть кричу. Чути? Так, так. Доброго вечора. Доброго. У мене питання до гостя студії. Підскажіть, будь ласка, чи може керівництво міста попливати на керівництво деревообробного комбінату з приводу того, що у нас будинок, який залежить від мереж ДОКа, Донбасівська 3, уже 4-й день без світла. Керівництво пасивне, роботи проводять дуже погано. І можете собі уявити, в цей час ми 4 дні без світла. Вирішити питання практично неможливо. Ні з РЕМ, ні з ДОКом. Дякую. Дякуємо вам. У мене прохання взагалі до всіх мешканців міста. Не треба сидіти 3 дні без світла, навіть якщо ви належите до відомчого житла і ваші власники не вирішують питання, тоді треба звертатися. Перше, що треба робити, на телефон 1580 аварійно-диспетчерська служба. Треба зразу повідомляти про проблеми, і вони вже мають відреагувати, навіть якщо це відомче житло, мають прийматися міри для того, щоб ситуацію виправити. Я адресу записав, ми питання вирішимо.
Ярославе Денисовичу, ви наголошували на тому, що ви все ж таки організували якусь координацію між тими громадськими організаціями, яких зараз безліч організувалися на тлі революції, да? Це ніхто крім нас, хоча це ці далеко. Координаційна рада, правий сектор, вплив, народна самооборона. Тобто їх зараз досить багато. Певним часом навіть складалося враження, що, знаєте, в місті, в області якась така анархія організувалася. Вони, по-перше, між собою дуже слабо координуються, по-друге, слабо координуються з владою. Ну, ви сказали, що все ж таки там якісь консультації йдуть на рівні консультативних рад, координаційних рад. І от зараз стало відомо, що ви запропонували, чи вам запропонували організувати такі стенди по витратах, які б були десь поставлені, напевне, в лікарнях і навчальних закладах. В чому ідея взагалі? Ну, я поясню. Справа в тому, що дійсно багато з того, ви правильно засумнівалися, чи це... чи я сам запропонував, чи мені запропонували. Дуже багато з того, що зараз робиться, це ідеї самих мешканців, самих городян. І ідея якраз по цим стендам, вона народилася у групи наших таких економістів, фінансистів, які, умовно кажучи, формально не ввійшли в склад виконкому, але які мають багато ідей щодо того, як вирішити питання по іншим напрямкам в нашому місті, і вони періодично дають мені ці поради. І враховуючи, що питань дуже багато до коштів, як вони витрачаються, до прозорості, це була їхня ідея про те, щоб в кожному дитячому садочку, в кожній школі, в кожній лікарні було вивішено сума, яка виділяється на цей заклад, і далі в розрізі. Скільки йде на зарплату, скільки йде на... А хто це має робити? Справа в тому, що фінансові структури, управління освіти, управління охорони здоров'я, у них є яка інформація, у них є ця інформація, скільки на який заклад. Проблем ніяких немає, це вивішити на... У них є дошки оголошень, і на дошці оголошень вивішити, скільки виділено на ту чи іншу школу, щоб... а куди вона це тратить? Так, дивіться, якщо, наприклад, в школі буде видно, що стільки-то пішло на зарплату, стільки-то на такі-то речі, на ремонт, і тоді буде видно, скільки виділено коштів на цю школу, і тоді можна батькам і педагогам розуміти, що нам виділили стільки, а ми хочемо зробити те. І тоді вже можна визначатися про те, скільки ще коштів треба залучити додатково. Це перший крок відносно прозорості, тому що тут простіше зробити, це бюджетні кошти, тут йде вказівка і її треба виконувати. Наступний крок було би правильно, щоб так само прозоро було б видно відносно коштів, які збираються батьками і даються спонсорами. Тому що дуже часто йдуть скарги батьків про те, що батьки бувають різні, і матеріальний статок різний. І коли задається планка, що давайте от будемо збирати стільки, а стільки коштів, наприклад, не кожен може, а потрібно здавати на дитину. І йдуть, ну, я знову ж таки виходжу з того, що я чую від батьків, що уже і м'які меблі, вже знову, які в принципі в тій школі можна і не треба. Можна обійтися без того, щоб поміняти ці штори або ще зробити ремонт, де і так нормально. Але все рівно збираються і батьки жалі. І попробуй сказати ні. Зрозуміло, кожен переживає за свою дитину. І правильно було би обмежити якусь стелю мати, що не можна збирати більше, навіть якщо батьки є батьки, які можуть давати і більше, має бути чітко визначено. Не можна збирати більше. Навіть якщо батькам комусь хочеться зробити там уже сусальним золотом щось покрити в школі. І таким чином зробити свою дитину любімчика. У нас є глядач. Ну, я про це не говорю, ну, це але... Це правда. Це елементарна психологія. І я думаю, що ми поступово дійдемо до того, до прозорості і в таких речах. У нас є глядач, ви в ефірі. Слухаємо. Алло. Нарешті.
Чуємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір, шановна ведуча. Добрий вечір, Ярослав Денисович. Добрий вечір. Дуже приємно, що ви таки показались до, на нас на студію, тому що скільки времени пройшло. У нас Михайлісина, во-перше, не може ніколи достучатися до тих дверей, не можна ніколи було попасти на прийом. До нього я хотіла, щоб я до вас звернулася, от, як голова кооперативу до вас на прийом. У які дні можна, можна записатися, по-перше, по-друге, дійсно, кінець кінців у нас буде настоящий секретар міської ради. Що ви такі дійсно, ви цього стоїте, і ми всі задовільні тим, що ви будете у нас з нами працювати. Ну, це не запитання. Дякую, не перехваліть. А що стосується, коли прийом, перший і третій понеділок місяця. А я ще хочу зазначити, що Ярослава Денисовича ми досить довго просили прийти, але не тому, що він відмовлявся або не хотів, а тому, що в нього просто реально немає часу. Я не знаю, як вам вистачає на все. Хочу ще, я все, повертаючись до сесії, бо знову ж таки вона настільки була насичена подіями різноманітними, стосовно виборів виконкому. Затверджено кількісний склад, я так розумію, це попередній кількісний склад, і частково якісний, тобто, наскільки я пам'ятаю, п'ятеро людей. В якому напрямку далі будете рухатися? Тобто, я чула такі думки, що треба збільшувати. Ну, минулого виконкому їх, по-моєму, 11 було, да? Я можу помилятися в кількості. І тобто ви вже говорили про те, що в склад міськвиконкому, напевне, що війдуть представники координаційної ради, тобто громадських організацій. Тобто, ну от питання, власне, в тому, який буде кількісний склад і в якому напрямку будете далі рухатися в якісному складі? Спочатку по кількості. Угу. Традиційно у нас виконком складався з 11 чоловік. В попередньому скликанні, ну точніше в цьому скликанні попередній виконком спочатку він був збільшений до 13, але враховуючи, що декілька виконкомів було зірвано саме з-за того, що не було кворуму, тому що члени виконкому мають зобов'язання, вони два рази в місяць повинні відпрацювати день на засіданні виконкому. І не всі можуть собі це дозволити, враховуючи свою або роботу, або свої якісь інші потреби по часу. І, відповідно, ми вважали, що оптимальний буде варіант 11 чоловік. Справа в тому, що по законодавству міський голова, або в даному випадку секретар, вносить кандидатури, які мають за які мають проголосувати депутати. Відповідно, треба попередньо обговорити так ці кандидатури, щоб не було неприємної несподіванки, коли за когось, на сесії, да, за когось не проголосують. Пропозицій було дуже багато, ми їх обговорили і поки що визначилося таким чином, що спочатку пропускаємо ті кандидатури, до яких не було зауважень у депутатів, і вони 100% проходили в сесійній залі. Що стосується ще двох місць теоретичних, якщо ми збільшимо до 11, ну, є логіка в тому, щоб по одне місце зберегти за майбутнім міським головою, який так само має входити у виконком. І ще обговорити з усіма кандидатів у виконком. Пропозицій є багато. Багато громадських організацій дали свої кандидатури. І якщо ми визначимося по комусь, то буде внесено на сесію. Тобто кількісний склад все ж таки буде 11 людей, так? Ну, поки що ми 10? Ми затвердили зараз кількісний склад 9 і по ньому працюємо. Визначимося з 9-ма? З 9-ма визначилися. І представник цієї координаційної ради війшов, ці 9 чоловік. Він війшов і він є членом виконкому. Ми говоримо про інші ще громадські організації, які так само подали свої кандидатури. Буде узгоджена кандидатура, ми збільшимо кількість членів виконкому. Зрозуміло. У нас є глядач, слухаємо. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Шановні пані ведуча, шановний секретар. Мешканка Чернівців, вулиці бувшої Чапаєва. У мене до вас запитання. От хто радився з
тими людьми, щоб вулицю назвати іншим ім'ям на честь іншої людини. Нічого немає проти Майдану і з усією повагою. Але все-таки ми тут живемо. Не Майдан – це не вся Україна, правда? І якщо ми не стояли на Майдані, то ми теж якісь певні громадяни, мабуть. І, можливо, би потрібно порадитись з нами. А то вже дійшли до маразму, що питають людину, людина висувається на посаду, а що ти робив, де ти був во время Майдана? Да ніде не був. Був просто порядною людиною. Мене ось таке запитання. Скажіть мені, будь ласка, ті, хто там голосували, ваші депутати, піднімуть свої зади, прийдуть до мене, і документи ми як будемо переоформляти? Чи я знов повинна кудись ходити, щось платити? Шановні, чи не можна було назвати при всій повазі якусь іншу вулицю? Я, ви знаєте, крім того, ну це моє таке, знаєте, враження, що людина дійсно віддала життя, свідомо. І отак ходить і всує, постійно пам'ятають оце ім'я. Знаєте, Чапаєва це таке було. Ми вже, моя дитина не знає, хто це такий. А, ну це правда. Ну, де, ви знаєте, можливо, це погано, але це правда. Ми зрозуміли, ви, на жаль... Недавно знала, не знаю. Уявляєте, і живе. От, але от так от людина живе і так всує. На Щербенюка, на Щербенюка. Ну якось це моторошно, ви знаєте. Ну це добре, ви вважаєте по-інакшому. Ну радитись треба. Чи у нас тепер Майдан? Це буде ви. Ми зрозуміли вас, шановна глядачка. На жаль, ви, видно, підключилися пізніше. Ми це питання обговорювали, але все ж таки Ярослава Денисовича попрошу ще раз сказати, бо я так розумію, що ця глядачка не одна. І наголосити на тому, що ходити, ну давайте ви самі, да? Тільки так, по пунктиках, щоб все було зрозуміло. Якщо вам необхідно зараз продати, обміняти, подарувати квартиру, вам дійсно зараз треба внести зміни в документи. Якщо ви проживаєте на цій вулиці і не здійснюєте ніяких договорів, тих, яких я перерахував, на потреби спеціальної для того, щоб обміняти документи, внести зміни в паспорт, немає. Якщо ви навіть хочете поміняти назву вулиці у себе в паспорті, в прописці, ви це зробите і довідки будуть безкоштовними. Що стосується, яким чином міняється, взагалі проходить зміна назв тих чи інших, у нас ця процедура прописана, є затверджена топонімічна комісія, яка обговорює, дає свої пропозиції, і на основі цих пропозицій вже в сесійній залі приймається рішення. З цих якраз перейменувань трьох два рази збиралася топонімічна комісія, тому що спочатку було перший раз вони дали свої пропозиції, було дуже багато звернень і були від Ради ветеранів, від інших організацій іншу вулицю назвати, тобто були інші пропозиції. Ці всі пропозиції знову розглядалися на топонімічній комісії, рішення їхнє... А туди входять і представники громадськості? Там в основному представники громадськості, в більшості своїй, саме представники громадськості. Тобто таких самих чернівчан, як ми з вами. І вони наполягли, що саме в такі проекти рішення. І в сесійній залі теж не було одностайності, і дуже довго дискутували, тому що кожен має право голосу, кожен має своє бачення, і рішення було досить непростим, але воно було прийнято. Я ще раз хочу просто підсумувати для нашої глядачки. Якщо ви не збираєтеся продавати, дарувати, обмінювати квартиру, вам нічого міняти не треба. Якщо ви хочете поміняти прописку на назву нової вулиці, ви йдете в паспортний стіл, і вам це роблять безкоштовно. Правильно я кажу? Так. Що стосується, я ще вже скажу, може дійсно хтось не був на початку передачі, навіть під час виборів, проблем не буде ніяких. На кожній дільничній комісії буде рішення сесії про перейменування. Ви приходите з пропискою, де стара назва. І кожен член комісії, зрештою, знає, що одна назва помінялася на іншу. І вам дадуть бюлетень. Є наступний глядач, ми слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий, слухаємо. Чуєте мене, да? Так. Я хочу спитати у пана Ярослава, чи зможе він допомогти в нашому питанні. До вас звертаються мешканці вулиці Шевченка, будинок номер 49. Справа в тому, що у нас тече дах. Тече не
повністю ця покрівля, а кусочок. І це вже декілька років. Ми зверталися і в ЖЕК, щоб нам поміняли. Я вже писала листа і у райвиконком. Але прийшли, вроді, подивилися, сказали, що все хорошо. Але коли великі дощі, коли сніги йдуть, тече з даху на веранду другого поверху, через підлогу тої веранди, яка вже вся згнила, тече через підлогу і стелю вже на перший поверх. І мало того, тече по стіні, де йде електропроводка. А будинок, ну, я знаю, якого, до воєнних років він, я знаю, може 30-х років. Ну, просто жалко будівлю, що вона просто руйнується. Чи можете ви нам допомогти у цьому питанні? Я вже, до речі, написала листа і вам, і знову райраду, і в ЖЕК, і фотографії зробила, але ще не встигла віднести тільки до вас. І дуже рада, що я от Дякуємо. Вас побачила. Дякуємо. Шевченка, 49. Так, я записав. На наступному тижні у вас буде комісія з фахівців обстежить і вирішить, що там треба зробити. Я знову повернулася до сесії, я перепрошую, але мене цікавлять ще два питання про голосування протокольним рішенням. Це створення муніципальної міліції, питання про реформу місцевого самоврядування. Ну, щодо створення муніципальної міліції, ясно, що цікаво, яким чином і за чий кошт. А щодо реформи, то за нею скрите таке, я так розумію, питання щодо стосунків з казначейством і, власне, накопичення наших з вами коштів в місті Чернівці, а не віддавати їх в Київ, а потім отримувати назад. Дійсно, такі два рішення було. Це була моя ініціатива. І що стосується муніципальної міліції, оці події, які відбулися, ми всі побачили, що в разі, якщо керівництво держави будь-яке захоче узурпувати владу, ми, громадяни, лишаємося беззахисними. Тому що при цій ситуації, коли вся міліція буквально до самого низу керується виключно міністром, і місцеві органи влади і місцевого самоврядування не мають ніяких важелів впливу, то надія була тільки на представників самооборони, яка захищала людей. І потрібно перейти до тої схеми, яка існує практично ну, в усіх країнах Європи, коли чітко розділено органи внутрішніх справ на кримінальну міліцію, яка займається розкриттям злочинів, і муніципальну міліцію, яка займається охороною громадського порядку. Ну, вона також підпорядковується? Ні, хвилиночку. Якраз муніципальна міліція підпорядковується органам місцевого самоврядування, і у випадку, наприклад, коли от такі би події були, то вже не було би того, що кожен міліціонер змушений виконувати тільки накази злочинні, які він отримував з Києва від свого міністра. Сьогодні нас створено Національну гвардію, знаєте? Тому немає різниці, що зараз створено. Якщо ми створено у складі Міністерства внутрішніх справ. Тобто нам потрібно, перейти до от того механізму, коли мають бути органи внутрішніх справ, які будуть підпорядковані саме місцевим органам, місцевій громаді. Тобто під час цих подій звертаються мешканці і кажуть, слухайте, та вплиньте там на міліцію. А ми пояснюємо, що у нас немає впливу. У депутатів міської ради взагалі ніякого впливу на охорону громадського порядку не було. Що стосується коштів. Принцип, ну, якщо так грубо розказати, він має відбуватися таким чином. Мовно кажучи, якщо зараз в державну збираються кошти, йдуть в державний бюджет. І на міліцію міста Чернівців, ну, так, щоб легко було рахувати, витрачається там мільйон в місяць на всіх. Ну, наприклад. Наприклад, я зрозумів, для того, щоб легко було рахувати, то треба просто розділити, що 700 тисяч йдуть по розрахунку, наприклад, на кримінальну міліцію, от забирається з міського бюджету, йдуть в Київ і фінансуються на них. Але тепер має забиратися не весь мільйон, а має забиратися тільки 700, а 300 тисяч мають залишитися. Це називається, є такий вираз, врахувати при міжбюджетних трансфертах. Так написано в цьому зверненні, це такий фінансовий сленг, термін. Тобто термін, як воно буде. Але це буде враховано, тобто це не за ті кошти,
які додатково має громада платити, але те, що вона мала би віддати в державну скарбницю, вони залишаються в місті. Ми оплачуємо цих працівників, які охороняють громадський порядок, і ми від них можемо запитати. І тому було би досить логічно, якщо б костяк цієї муніципальної міліції склали якраз представники самооборони, тобто тих, які, людей, які захищали наших громадян. Які є вже достатньо організовані. Да. І було б дуже, дуже правильно і досить логічно, якби вони були, створили кістяк цієї муніципальної міліції. Що стосується того другого звернення, дійсно було від Асоціації міст України звернення, щоб всі міські ради запропонували зробити реформування місцевого самоврядування, а я вже запропонував до цього от, питання по казначейству. Тому що ситуація зараз це в державі... Це такий крок до децентралізації. Зараз існування казначейства, всі говорять, що вся проблема в казначействі. Дійсно, зараз зроблена така система, при якій кошти, які заробляються містом, попадають в казначейство, і далі ними вже розпоряджається не місто, не начальник казначейства міського, а Київ каже, от ви тут зібрали ці кошти, але вони все рівно є нашими загальними. І державні кошти, і міські. І кошти, які, наприклад, місто заробило від того, що продали землю там, чи в цей спеціальний фонд, вони можуть йти на зовсім іншу оплату, зовсім в іншій області. Тому треба чітко розділити. Без від казначейства ми відійти зараз не можемо. Так уже зроблена система в державі. Тому треба залишити загальний фонд, там, де йдуть зарплати бюджетникам, субвенції, все, що йде по державному бюджету і по загальному фонду, залишається в казначействі. Спеціальний фонд – це те, що формується з коштів, які заробляє місцева громада. Вони мають бути виключно в місцевих банках. І ніхто, крім міської, ну, місцевої громади, свої руки до них не простягає. Вже не може просто. Не буде такого, щоб хтось міг з Києва. Так це було. Це не те, що щось нове ми придумали. Так було колись. І тому ми знаємо останнім часом ці віртуальні гроші в невідомому казначействі, скільки завжди, особливо наприкінці року, виникало через це проблем. Та це вже це було на кінці року, а тепер це на початку року. Станом на сьогоднішній день місто, гроші, які заробило місто, і направило на оплату праці своїм комунальним підприємствам, іншим підрядникам, які зробили якісь роботи в казначействі зараз, на 9 мільйонів. Тобто наші гроші попали в казначейство і в цей... І вони, типу, пішли, але їх нема. Як казали колись в радянські часи, в закрома родини. У нас є глядач. Ви в ефірі, слухаємо. Добрий вечір. Доброго вечора. Слухаємо вас. Да. Доброго вечора. Ми чуємо вас, говоріть, будь ласка. Мене це запитання до пана Ярослава. Скажіть, будь ласка, от у нас сьогодні у нас в місті є низка проблемних і з наповненням бюджету. Я б хотіла знати, скажіть, з 26 ринків є 20 тіньових. Куди йдуть кошти, зібрані шахрайським шляхом з громади? І кому вони поступають? Дякую. Дякую за запитання. У мене вже було звернення з приводу того, щоб проаналізувати діяльність наших ринків. І вже готується робоча група з цього питання. Основна проблема це стосується ринку Верхній, де влаштували систему судових позовів, тяганин, в результаті яких добре всім, крім міського бюджету, тому що в цей час, поки вони судяться, в міський бюджет поступає значно менше коштів, ніж мало би поступати. Але я почав цікавитися цим ринком, а мені вже сказали, і тут вже ми чуємо від глядачки, про те, що така проблема існує не тільки на ринку Верхній. Ця проблема буде вивчена, і я думаю, що нам потрібно прозорості в коштах досягнути в усіх сферах. І в учбових закладах, і в охороні здоров'я,
і в поступленні з ринків. Та невже корупцію буде подолано? Ні, ну корупцію, наскільки є, ми знаємо, що навіть в самих-самих таких правильних країнах там якісь 0,00% все рівно він, цей відсоток є. Але те, що, я сподіваюся, того, що було у нас, що ми пережили і ми отримали хорошу прививку від того, щоб уже не повертатися до тої моделі, до тих правил, які існували. На жаль, люди, коли дориваються до влади, завжди хочуть більшого. Питання, якщо вже порушено питання ринків, все ж таки давайте повернемося з вами ще до ринку Калинівського. Наскільки необхідною все ж таки була ота службова перевірка, яка призначена зараз стосовно Руслана Сербенчука, генерального директора? Історія така цього питання. Було звернення від мешканців, від підприємців. Вони спочатку прийшли з претензіями до керівництва ринку. Я запропонував, щоб це було розглядалося питання в присутності директора. Викликав директора департаменту, попросив там попрацювати, запросити директора ринку, з підприємцями відпрацювати і вияснити, в чому проблеми, і потім зайти. Виявилось, що директор ринку відмовився зустрічатися з підприємцями, так мене проінформував директор департаменту, відповідно обурені підприємці зібрали підписи про те, щоб звільнити директора і заступників. Я їм пояснив, що згідно законодавства так звільняти не можна, мають бути причини. Призначити іншого виконуючому обов'язків теж не можна, тому що коли є директор, може виконувати обов'язки тільки хтось з працівників адміністрації. В результаті зійшлись на тому, що ми поступаємо по закону. Є зауваження, є обвинувачення. Значить, ми створюємо комісію, куди війшли і фахівці міської ради, і депутати міської ради для того, щоб прозоро контролювати процес роботи комісії. Комісія працює і по результатам перевірки вже буде прийнято рішення. Це не перший випадок, коли призначається службове розслідування. Може, по ринку Калинівському цього не було, але було і по іншим департаментам. Ми знаємо, що такі дуже випадки були. Дуже часто це є політичними, знаєте, такими рішеннями. Особливо те, що стосується комунального підприємства «Калинівський ринок», який є одним з найбільших платників податків, так, в місті Чернівці, наскільки я розумію. Щойно міняється влада, одразу міняється директор Калинівського ринку. Якось хочеться, щоб комунальники все ж таки залишалися комунальниками, а не політиками. Якщо зауважень до роботи керівника підприємства не буде, значить він буде працювати і далі. Ніхто ж не робить ніяких неправильних різких кроків зразу. Спочатку треба вивчити цю ситуацію, заспокоїти підприємців, якщо, наприклад, їхні обвинувачення були неправильними, значить, вони мають ознайомитися з результатами перевірки. Дякую вам, Ярославе Денисовичу, що ви так понад 20 хвилин понад нормового часу з нами в ефірі прямому провели за змістовну розмову. Ви розумієте, що тепер вам доведеться досить часто відвідувати цю студію, звітувати перед чернівчанами за свою діяльність. Тому набирайтеся сил. Я вам ще раз дякую. Дякую чернівчанам за увагу. Залишайтеся з телеканалом «Чернівці». До побачення.